Віктор Галасюк народився 28 серпня 1981 року у Дніпрі. Народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради України з питань промислової політики та підприємництва. Від першої особи сьогодні Віктор Галасюк, голова Комітету Верховної Ради України з питань промислової політики та підприємництва фракції Радикальної партії Олега Ляшка. Розпочати нашу розмову я хочу з пенсійної реформи. По-перше, це питання на порядку денному стоїть давно. По-друге, ми досі не побачили проєкту пенсійної реформи в надрукованому вигляді. І, до речі, доволі кумедна ситуація відбувається, що ми обговорюємо це питання постійно з депутатами. Місія Міжнародного валютного фонду, яка працювала 10 днів тут, каже, що деякі речі технічні слід доробити, а джерело українських новин повідомляє про те, що місія не задоволена нашою пенсійною реформою, але проєкту ми не бачимо. Між тим, питання актуальне. Між тим, ми його піднімали з вами кілька тижнів тому. Якась інформація нова, якісь реакції нові, чи з'явилися у вас? Ну, насправді, уряд дійсно досі не представив тексту законопроекту пенсійної реформи. Все, що ми маємо, це оця презентація уряду з красивими картинками. І наразі тут можна погодитися з першим слайдом, в якому стверджується, що система пенсійного забезпечення потребує негайних змін. А коли вам ці презентації роздали, скажіть, це абсолютно так. Ну, вони вже доступні понад місяць, понад тиждень вже доступні у відкритому режимі. Вони можна переглянути? Да, можете подивитися, але вони дають тільки основні напрямки, основні факти. Да? На жаль, ми не бачимо деталей, але навіть те, що ми бачимо в цій презентації, достатньо, щоб це не сподобалось не тільки Міжнародному валютному фонду, а головне громадянам України. Бо що саме? От дивіться, уряд каже, що не підвищується пенсійний вік, але це не відповідає дійсності. На сьогоднішній день термін страхового стажу достатній для виходу на пенсію 15 років. Уряд пропонує цією реформою підняти цей страховий стаж обов'язковий, вдумайтесь, до 35 років. 35 так. років. Для тих людей, хто не має такого пенсійного стажу, для них пенсійний вік підвищується до 65 років. Тобто сьогодні він становить 60. Тобто, очевидна невідповідність між тими деклараціями, які робляться, між тими реаліями, які представляються. Але є просто такий термін приховане підвищення пенсійного віку, і в даному випадку йдеться саме про нього. Йдеться тобто не прямо про пенсійний вік не підвищується, але через стаж піднімається. Теж. Дивіться, з одного боку піднімають на 20 років страховий стаж, це те, що ви так. кажете, приховане підвищення, да? Бо дуже багато людей не мають страхового стажу не тому, що вони не працювали, а тому, що вони були вимушені працювати десь на базарі, десь не оформлені і так далі, і так далі. Тобто це життя, і це треба брати у врахування. А друге, і мова йде в тому числі про пряме і явне підвищення пенсійного віку, бо для тих, хто має недостатній страховий стаж, для них збільшується з 60 до 65 років, збільшується пенсійний вік. І це, візьміть до уваги те, що сьогодні середній очікуваний термін життя чоловіка в Україні становить лише 66 років. Та? Тому ця пенсійна реформа, вона по суті в кінцевому випадку спрямована на те, щоб звести баланс пенсійного фонду, ліквідувати дірку, яка існує в пенсійному фонді, а це 140 мільярдів гривень, але ліквідувати не шляхом додаткового наповнення пенсійного фонду, а шляхом скорочення чисельності пенсіонерів і тих, хто підпадає під пенсійне забезпечення. От проти цього категорично виступає фракція Радикальної партії. Бо ми вважаємо, що безумовно пенсійна реформа країні потрібна, адже сьогодні в нас 12 мільйонів пенсіонерів і менше 10 мільйонів тих, хто сплачує податок на доходи фізичних так. осіб і ЄСВ. Ми з вами, да? Так. Тому безумовно реформа потрібна, але її зміст має полягати не в тому, як зекономити на пенсіонерах для того, щоб закрити дірку пенсійного фонду, скоротивши чисельність пенсіонерів, бо їх може бути там не 12 мільйонів, наприклад, а 9 за цією новою реформою. Це треба рахувати. Ми поки не можемо порахувати конкретні цифри, поки ми не бачимо законопроект. А ми пропонуємо через детінізацію економіки, через розвиток промисловості, через зняття верхньої планки нарахування ЄСВ, через підняття заробітних плат суттєво додатково наповнити пенсійний фонд. От ви подумайте, сьогодні є люди, які отримують в місяць заробітну платню там 200-300 тисяч гривень і більше. Да? Угу. Ми знаємо, що є такі державні підприємства, є такі навіть державні Звичай. Органи. Так вони сплачують єдиний соціальний внесок, тобто внески до пенсійного фонду, тільки з 42 тисяч гривень. Тобто все, що більше, воно взагалі не нараховується. А коли вони вийдуть на пенсію, то вони тобто будуть претендувати... Тобто 42 тисячі гривень – це поріг?
Це поріг, з якого береться єдиний соціальний внесок, який наповнює пенсійний фонд. Тобто вони сьогодні платять менше за всіх, по суті, до пенсійного фонду. Коли вони вийдуть на пенсію, вони скажуть, дайте нам пенсію у відсотках до нашої заробітної платні. І тоді це що означає? Що всі громадяни України будуть платити їм пенсію. Це несправедливо. Так. Тому фракція Радикальної партії пропонує, і ми вже внесли таку ініціативу до парламенту, відмінити цю верхню планку нарахування єдиного соціального внеску. Тобто отримуєш заробітну платню 1 мільйон гривень, сплачуєш з неї до пенсійного фонду, і це має працювати на всіх громадян України. Ну, безумовно, не може бути такого, щоб пенсії платили ті, хто отримують 1000 гривень зарплатні, щоб вони завтра платили, по суті, пенсію тому, хто сьогодні отримує 1 мільйон. Це просто несправедливо, тому ми намагаємося це якомога швидше виправити на законодавчому рівні. Тому, насправді, вирішення пенсійної проблеми полягає тільки в одному – піднятті заробітних плат, скорочення безробіття. Це можливо тільки через комплексний розвиток промисловості і виробництва. І ми пропонуємо, як це зробити, бо ми внесли до парламенту проект постанови 6346. Це відкрите звернення до президента, голови Верховної Ради і прем'єр-міністра, так званий антикризовий план розвитку економіки України. Тут є комплекс заходів по 7 пріоритетних блоках, який передбачає, яким чином Україні не економити, в тому числі на пенсіонерах, а яким чином створити додатковий дохід, який буде розподіляти справедливо в суспільстві, в тому числі через пенсії. Більш того, одна з революційних пропозицій, яку ми з Олегом Ляшком вносимо до парламенту щодо пенсійної реформи, щоб пенсійний фонд наповнювався не лише за рахунок відрахувань, які ми з вами робимо як платники податків з нашої заробітної платні, а щоб він наповнювався в тому числі частково за рахунок ренти з видобутку корисних копалин, з лісів, з землі і так далі. Тобто Україна має низку природних багатств, які, згідно Конституції, вони належать народу. Але народ не відчуває, що воно їм належить. Бо для того, що коли мені щось належить, воно має приносити якусь користь. І ми хочемо, щоб кожен громадянин розумів, що не тільки його пенсійні внески будуть йти до пенсійного фонду, а також частка. Ми хочемо порахувати, яка це має бути частка оцієї ренти, оцих ресурсних податків, з того багатства, яке дано Україні Богом. Воно має наповнювати пенсійний фонд і виплачуватися українським пенсіонерам. До речі, подібна практика, вона в різних країнах Європи в різний час діяла. Наприклад, коли в Німеччині скоротили єдиний соціальний внесок там з 22% до 19%, то це призвело до того, що в них виник десятки мільярдів євро дефіцит пенсійного фонду. І вони його наповнили за рахунок екологічного податку. То фактично те саме фракція Радикальної партії пропонує сьогодні в Україні. Тобто не спрощувати так, як робить уряд пенсійну реформу і не намагатися скоротити чисельність пенсіонерів. Вдатися до системного підходу, який наповнить пенсійний фонд, наповнить бюджет не за рахунок скорочення кількості тих, кому виплачувати пенсію, а за рахунок розвитку економіки, детінізації і спрямувати частину природних багатств України в вигляді ренти на наповнення пенсійного фонду. До речі, зараз наші слухачі і глядачі не мають змоги передивитися ту презентацію, яку ви сказали, вам дав уряд, і ця презентація знаходиться в парламенті. Я її переглянула, нічого з того, що ми не озвучували в ефірі, тут немає. Вікторе, не ображайтеся на моє наступне питання, але щодо антикризового плану розвитку економіки, який ви теж тримали зараз в руках і про який говорили 2 тижні тому і місяць тому він вже був розроблений Радикальною партією, я отримую немалу купу листів від наших слухачів, попереджаю, не ображайтеся на це питання, інколи на 10 сторінок ці листи, інколи від руки. І люди висловлюють своє бачення розвитку країни. Деякі люди кажуть, що нам частіше слід дивитися на небо. Не ображайтеся, наголошую. Деякі конкретно пишуть план подолання корупції. Чи не буде так, що ці листи, які надходять мені, які я просто можу почитати і не можу людям дати аналіз, бо я, скажімо, не астроном чи не економіст, я можу почитати, можу відписатися, чи так, слушні ідеї є, але частково вони божевільні. Чи не виявиться так, ви прем'єру і президенту надіслали план, в теорії дійсно тут правильні речі, але вони подивляться, дадуть вам відписку, ми отримали, ми зважили. Дякуємо за те, що ви нам його надіслали. Якою має бути реакція президента і парламенту? Знаєте, ну, по-перше, я хочу вам сказати, що коли вам спрямовують отакі пропозиції громадяни, да, ви пересилаєте, будь ласка, їх нам, бо дуже часто в таких можна пропозиціях це, робити, так? Це потрібно робити. Бо я вам скажу, що деякі ідеї, які ми вносимо сьогодні деякі, в парламент, так, без сумніву, як законопроекти, вони народжуються, в тому числі в ефірі Радіо Ера. От я хочу, до речі, з вами поділитися однією з наших законодавчих ініціатив, до речі, по пенсіям. Да? Угу. Бо це питання було піднято якраз слухачами
і ведучою у вас в ефірі. Це питання щодо соціальних пенсій. Так. Да, півмільйона українців мають пенсії менше 1000 гривень. Тому ми розробили законопроект, показали, де взяти кошти і підвищити до прожиткового мінімуму і соціальні пенсії для інвалідів, людей похилого віку, жінок, які достроково вийшли на пенсію. Тобто це означає, що безумовно в тих пропозиціях дуже часто є здраве раціональне зерно, бо люди дуже розумні і вони часто розуміють, що потрібно робити краще за депутатів і міністрів. Що стосується другої частини вашого питання, воно дуже важливо. Ми розуміємо, що, на жаль, ані президент, ні прем'єр, ніхто з розпростертими обіймами, на жаль, наші ініціативи не сприймає. Тому ми, по-перше, заручаємося підтримкою колег народних депутатів з різних фракцій груп. Я хочу наголосити, що оцей наш антикризовий план розвитку економіки, який первісно розроблявся фракцією Радикальної партії з кращими економічними експертами, ми його зареєстрували в парламенті, і співавторами цього плану стали народні депутати з усіх фракцій та груп українського парламенту, окрім «Батьківщини» і «Опоблоку». Вони не згодилися підписувати, тому цей документ... Конкретно? Які конкретно у них аргументи, що ми не будемо ставити тут підписи свої? Вони, принаймні, вивчили цей план, чи просто у вас категоричне протистояння? Я думаю, що вони бачили цей план, я думаю, що це краще їх запитати, це буде більш коректно, я думаю, що це їх політична позиція, я можу коментувати позицію фракції Радикальної партії, Комітету промислової політики підприємства, але на чому я хочу наголосити, що ми не сидимо і не чекаємо втілення в життя цього плану, щоб чи президент, чи прем'єр почнуть їм керуватися і діяти. От ми сьогодні внесли до парламенту революційний закон, який має сприяти залученню інвестицій в країну. Цей законопроект 6514, от ви можете побачити тут його авторів, теж з дуже багатьох фракцій груп нас підтримали, він встановлює розстрочку на 3 роки сплати ввізного ПДВ на виробниче обладнання. Що це означає? Що означає? Коли створюється в Україні виробництво або розширюється існуюче виробництво, треба обладнання, треба основні фонди, треба виробничі активи. Їх треба купувати. На це все йдуть податки. На це все йде. Податок на доходи, податок на додану вартість, йде імпортне мито і так далі. Тобто, якщо станок коштує, наприклад, 1 000 000, щоб його придбати, треба там 1 300 000 заплатити. Оці 300 тисяч додаткових, це, по суті, є штучне навантаження, яке стримує інвестора, яке не дає можливості розвивати виробництво. Ми робимо, по-перше, розстрочку сплати податка, по-друге, ми раніше вже внесли законопроект 5276 про відміну ввізного мита на виробниче обладнання. Тобто ми знімаємо всі бар'єри для того, щоб в Україні створювалося, розвивалося виробництво. Ми знімаємо податки з інвестицій. І судячи з тих численних співавторів, які згодилися підписати, знов-таки, з різних фракцій і груп, ми бачимо, що шанси на проведення великі. Давайте повернемося до законопроекту, який ви між собою називаєте металургійним законопроектом, номер 6382. Нагадайте його суть. Я нагадаю історію, що ще влітку минулого року парламент прийняв ініційований нами з Олегом Ляшком законопроект 3868, який втричі підняв вивізне експортне мито на металобрухт. Да? Металобрухт потрібен всім українським металургійним підприємствам без виключення, як складова шахти, як складова сировини, які вони використовують для виплавки сталі. Да? Ми ініціювали цей закон, тому що металурги відчували суттєвий дефіцит брухту, тобто металобрухт виїжджав часто дуже за кордон, да? А українські заводи були вимушені зупинятися і були проблеми, які загрожували навіть скороченням металургів. Да? Ми розуміємо, що металургія – це стратегічна галузь української промисловості. Да? Це практично чверть експортної виручки. Це майже 300 тисяч робочих місць. Тобто це люди, якщо порахувати з родинами, то гірничий металургійний комплекс – це практично 1 000 000 осіб пов'язаний безпосередньо. А я вже не кажу, що всі, в тому числі ми з вами, пов'язані з цим комплексом опосередково. Чому? Тому що коли металурги плавлять сталі, продають її за кордон, ми отримуємо долари і євро в торгівельний баланс, і це тримає стабільність гривні і цін. Якщо, не дай Бог, у металургів немає сировини або немає попиту на їх продукцію, це означає, що Україна втрачає експортну виручку, те, що я показував на початку передачі, це б'є по гривні, падає відповідно курс гривні і ціни в крамницях зростають. Для того, щоб цього не відбулося, ми прийняли так званий металургійний закон, підвищили вивізне мито на металобрухт втричі, забезпечили українські заводи належними обсягами сировини. Це дозволило, ми порахували ефекти, це дозволило зберегти, гарантувати понад 25 тисяч. Так, ми забезпечили заводи достатньої кількості сировини. Тобто це ж не пряма дія. Абсолютно пряма дія. Ви можете запитати, приїхати на будь-який металургійний завод, пройти, побачити, де в цехах, там, де зберігається металобрухт, поговорити не тільки з керівництвом заводу, а з рядовими працівниками. І коли ми з Олегом Ляшком приїжджаємо на будь-який завод, нам завжди кажуть, що спасибі, ми знаємо, що ви зробили.
зробили, що парламент зробив для того, щоб ми були сировиною, щоб ми не зупинялися. Тому тут абсолютно прямий зв'язок. Якщо б цей закон не був прийнятий, то це могло би призвести до скорочення понад 20 тисяч робочих місць металургії. Це призвело б до втрати майже 1,5 мільярда доларів валютної виручки. Можете це уявити, якщо на от ті графіки, що я показував, накласти ще 1,5 мільярда доларів втрат. Тобто це насправді був би суттєвий дуже удар по гривні. Ми через цей закон не дозволили цього зробити, але сьогодні закон діє вже 8 місяців і строк його дії 12 місяців, тому треба продовжувати цю норму щодо підвищеного мита на вивізного мита на металобрухт. Тому ми внесли законопроект 6382, який був погоджений головним комітетом підтримати його в цілому. Тобто ми рекомендували Верховній Раді прийняти його в цілому як закон. І прямий податковий ефект, тобто прямий бюджетний ефект від цього законопроекту очікується в обсязі майже 1,5 мільярда гривень. Тобто його прийняття, це означає, що додаткові надходження до бюджету, це означає, що люди з заробітною платнею, з роботою, металургійні заводи з сировиною, а країна з валютною виручкою, а значить, це стабільність гривні і не будуть зростати ціни. Тобто, фактично, це те, що вигідно не тільки металургійній галузі, а кожному українцю. Це не тільки робочі місця, там на Дніпропетровщині, в Запоріжжі, там в Кривому Розі, там інших містах. Це стабільність гривні. Тому це дуже важливо, щоб парламент наступного тижня прийняв в цілому цей законопроект, зробив його законом, так само, як і закон про криміналізацію контрабанди лісокругляка 5495, про який ми з вами говорили. До речі, це приклад є якраз тієї державницької промислової економічної політики, яку ми пропонуємо в антикризовому плану розвитку економіки. Ми так маємо брати галузь за галузю і дивитися, які там є ключові проблеми. Чи там немає сировини, чи там проблеми зі збутом продукцією, за дорогі кредити, податки, які не дозволяють модернізувати виробництво і вирішувати Вікторе, питання правильно, за питання. Ви правильно кажете, і золоті слова, що маємо брати отак крок за кроком і аналізувати галузь. Хто ті люди, які допомагають вам прописувати законопроекти? Ви економіст за освітою, зрозуміло, що ви занурюєтеся в ці процеси, не просто виходячи з того, що якась людина напише вам листа. Між тим, і чи всі сфери, як ви вважаєте, зараз ви змогли охопити? Знаєте, ну, по-перше, у нас є пул радників і фракція Радикальної партії, комітет промполітики підприємництва. Ми радимося з кращими економістами. Ми завжди проводимо консультації з профільними асоціаціями. Вони є дуже фахові. От будь-яку галузь, яку не взяти, там, де є галузеві асоціації, вони дуже добре розбираються в суті проблем, які існують. Да? Вони пропонують рішення. Ми завжди вислуховуємо різні сторони і після цього розробляємо ці законопроекти. Охопити все, безумовно, неможливо, тому що сьогодні ви розумієте, що наша фракція опозиція, да, тобто нас кілька десятків у Верховній Раді, чи наш комітет, наприклад, промполітики підприємства, 10 членів комітету, да, тобто, але ми зосереджуємось на головних речах. Те, що ми можемо зробити сьогодні, щоб дати суттєвий поштовх розвитку ключовим галузям. Бо, наприклад, чому ми беремо, наприклад, підтримуємо металургів? Тому що це робочі місця і це основ української економіки сьогодні. Чому ми підтримуємо, наприклад, і розвиваємо лісогосподарський комплекс України. Тому що при однаковій площі лісів в Україні і в Польщі. Українці, ми маємо 2,5 мільярди доларів цієї галузі продукції, да? А поляки мають 25 мільярдів. Тобто різниця в 10 разів. Це означає, що немає ефективної державної політики, і ми цю політику привносимо. Але ми не концентруємося тільки на цих галузях, бо ми, наприклад, вибрали закон для авіаційної галузі, який, в тому числі завдяки якому сьогодні державне підприємство «Антонов» має можливість переходити від теорії до практичного виробництва літаків. Ви вже бачили. Тобто площини для законотворчих ініціатив немало. Немало, тому що, на жаль, на сьогодні українська промисловість в загоні, да, і уряд їй не приділяє належної уваги, і, на жаль, вона сьогодні дуже слабка. Наше завдання – зробити її сильною, щоб люди мали заробітну платню не 3-4 тисячі гривень, а щоб мінімальна заробітна платня в Україні була 5 тисяч гривень, да, а середня, ну, принаймні, 10-12 тисяч, а не так, як сьогодні, і щоб це робити крок за кроком, бо справжня євроінтеграція – це вихід на європейський рівень добробуту. От я, до речі, спеціально до нашого ефіру надрукував такий графік. Я хочу вам показати, як виглядає економічна траєкторія Європейського Союзу, якщо порахувати на одного громадянина. Да? Це ВВП на душу населення. Починаючи з 1991 року. А, фактично, з незалежності нашої країни. А це економічна траєкторія України. От якщо ви побачите, да, це в співставних економічних показниках, то що це означає? Що ми навіть не вийшли на свій рівень 91-го року, тому що частина економіки пішла в тінь, а частина економіки ми просто втратили.
втратили. Бо приїдьте в будь-яке містечко, навіть невелике, да, в райцентр. Там при до незалежності там було, скажімо, 12 заводів. Да, вони працювали там в радянські часи, створені ще нашими дідусями і бабусями. Да, сьогодні ви знайдете в кращому випадку один працюючий з тих 12. Це називається деіндустріалізація. Віктор, і оце... все одно ваша схема дає приводи радіти, бо були гірші роки за це. І у вас 96, 97, 98, вони навіть нижчі за показники мають, ніж 2015. А я не кажу, що ми не маємо радіти, що ми маємо бути песимістами, бо Україна насправді велике майбутнє. Я кажу про те, що ми маємо бути реалістами і розуміти, що от євроінтеграція насправді це скорочення цього розриву. Да? Це скорочення цього розриву за рахунок того, що рівень доходів українців наближується до європейського. Угу. Тому та політика, яка цьому сприяє, вона є правильною для країни. На всі питання від першої особи сьогодні відповідав народний депутат України Віктор Галасюк. Бажаємо всім глядачам телекомпанії «Ера» доброго вечора.